Это были мы. Ага. Есть еще люди в Украине. Серьезно? Да. Вітаю, мене звуть Юля, я вчитель у декреті. Я з міста Запоріжжя, я за Зеленського. Привіт, мене звати Максим, я прикордонник з міста Бердянськ, і я за Зеленського. Я вчитель, і я з Мелітополя, я за Зеленського. Я з міста Пологи, і я за Зеленського. Місто Ріків Запорізької області, і я за Зеленського. Я з невеличкого міста Токмак, і я за Зеленського. Я работаю энергетиком, и я за Зеленского. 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 За Зеленского. И я за Зеленского. За Зеленского. И я за Зеленского.